В Україні сьогодні офіційно стартує пляжний сезон. Утім, якість води в багатьох водоймах викликає у медиків занепокоєння. Зокрема, фахівці Київського лабораторного центру не рекомендують відпочивати на половині столичних пляжів. Чому? З'ясовувала Ольга Клюєва. Дуже жарко зараз на вулиці і приходиться все одно купатися. Майже напроти цього пляжу під мостом метро активісти виявили ось такий нелегальний каналізаційний стік. Але про якість води більшість відпочивальників просто не замислюються. Вода не дуже чиста. Слышали. І вас це не смущає? Коли жарко, купатися все одно де. Від початку травня під час досліджень якості води в столиці регулярно виявляють збільшення хвороботворних мікроорганізмів. Зокрема, вміст кишкової палички зашкалює на половині популярних столичних пляжів. Комунальні служби звітують про їх облаштування, просіювання піску, утім на якість води в Дніпрі вплинути не можуть. З водою нічого ми не зробимо, річку Дніпр ми не замінимо. Є у нас в мегаполісі антропогенне загрізнення. Фосфати, різні лівнестоки попадають і тому подобне. На 20-30% перевищення бактерій кишечної палички. Це не смертельно, не заразно. Відомо також, що вимоги українського МОЗу до якості води суворіші, ніж у європейських країнах. Тож купатися в забрудненій воді чи ні, кожен вирішує сам. Далі сам чоловік для себе робить вибір. Тобто він готовий ризикнути. И посмотреть на результат потом, либо нет. То есть запретить мы не можем. Мы же не можем там поставить оцепление и сказать, нельзя купаться. Дальше люди для себя сами выбирают. Предупреждение есть, везде все написано, красный флаг висит. Тим часом медики попереджають, з підвищенням температури води кількість небезпечних бактерій у Дніпрі зростатиме. Разом із загрозою отримати проблеми зі здоров'ям. Ольга Клюєва, Андрій Костюк. Новини телеканал «Інтер».